Олександру Володимирівну, попри напружений графік, прекрасно виглядаєте і дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. Добрий вечір. Бесіда сьогодні буде з неприємних. Отже, упродовж останнього місяця ви провели серію круглих столів регіонами України, на яких обговорювали діяльність митниці, спілкувалися із бізнесом через інтернет. Перерахуйте, будь ласка, найбільш поширені скарги підприємців на корупцію та зловживання в лавах. Іде повна корупція, вони розписують її від початку до кінця. За транспортники вони мають окремі питання, затримують машину без попередження, можуть відкрити, от як, наприклад, фірма на Чопівській митниці, фірма КАМАЗ Трансервіс, на неї просто відкрили кримінальну справу, півроку тримали і причеп з товаром, а суд признав, що справи нема, водій невідний, через півроку вони по суду отримали назад причіп, і хочу сказати, що він був повністю розкрадений, і знайти крайнього неможливо. От, наприклад, лист іноземної компанії літовській, які є виробник власної меблі, яка завозила її в Україну. І якщо вся вартість контейнера була 27 тисяч євро, тільки НДС, які нарахували, тобто в 8 разів збільшили вартість меблі власному виробнику. Тобто ти митниця краще знає, скільки вона коштує, поставивши тільки НДС, який перевищає вартість меблі в 2 рази. Тобто це не може бути, і вони 5 тижнів не могли розмитнити власну машину. Вони сказали, що вони не хочуть працювати з Україною. Але хочу сказати, що крім митниці, знаєте, корупція – це ж таке інфекційне захворювання. Зразу всі почали і ветеринари, і екологічний контроль. Бачите, підприємці вже не лякаються і такі листи пишуть з власною назвою до, і, наприклад, обласної адміністрації, обласної ради. І вказують, що вже не соромляться і дають фамілію, ім'я, отчество і мобільний телефон тої людини, до якої треба звернутися, сплатити $500. І тоді ти за 2 години отримаєш природоохоронну експертизу власного контейнеру, а то будеш стояти 5-6 днів, якщо не більше. А ми знаємо, кожен день це сплата. Якщо говорити про збитки, у зверненні, підписаному вами до президента, йдеться, що більшість представництв іноземних компаній згортають наразі імпортні та транзитні операції з Україною. Про яку кількість розірваних контрактів наразі можемо говорити? Ви знаєте, я скажу, я розумію, про що ви питаєте. Я вам скажу про дві цифри збитків. Перше, яку Міністерство фінансів направило листа до першого віцепрем'єра, і вона каже про те, що бюджет 2010 року недоотримав щодо планових показників 7,7 мільярдів гривень. Це то, що каже Міністерство фінансів, і тут дуже цікаве ПС. Між тим, Калєтнік по-комуністичному вже отрапортував в пресі. В цілому вже в 2010 году таможня перевиконала план на 20-50%. Тобто ми розуміємо брехню, яка розповсюджується, і про це заступник міністра фінансів доповідає в уряді. Але це зовсім інша аналітична довідка, які порядні розвідники в таможні направили мені згідно матеріалів. І якщо взяти всі кведи, тобто це є як нумерологічна інформація щодо товарів, які надійшли в Україну, і взяти їх по середнім цінам, по яким пройшли ці товари в 2009-му, коли таможню керував пан Макаренко, то показують, що бюджет 2010 року і січень 2011 недоотримав 26 мільярдів гривень. Що це означає? Якщо з'єднати перше ваше питання і друге, в першому питанні ми кажемо, як же ж недоотримав, коли всі підприємці криком кричать, що збільшують ціну в 5-8 разів. Як? А то, що іде велика кількість контрабанди, яка нічого не сплачує, і щоб якось зрівняти на середню, вони роблять збільшення товарів на тих, хто працює по-білому. І хочу сказати, найстрашніші наслідки – це для нас з вами, для громадян України, тому що ми кожний хабар, кожне збільшення ціни сплачуємо з власного гаманця. Наприклад, як ви думаєте, скільки коштує скумбрія? Ну, це риба завжди була для середнього і менш класу, тобто доступна. Для бідних, доступна. Якщо сьогодні вимога митниці стоїть 8 євро за 1 кілограм, це 80 гривень. Тобто вона до прилавків, до нас з вами, дійде по ціні 110-150 гривень. Це риба, яка є менш, ніж середня. А останнє, наприклад, у мене тільки в п'ятницю була людина, яка має виробництво, 1000 чоловік працюючих,
виробляє консерви. Можу вам сказати, дуже сумна арифметика, які збитки. Людина, яка розтаможувала товар по $600, зараз їй виставляють вартість $1470, це за сардіну, і $1240 за кільку, з якою робляться шпроти. Людина каже, 1000 людей працюючих, я ніколи не продам ці консерви. Жодна людина в Україні не купить, а уже якщо з Прибалтики привезти готові шпроти, вони будуть дешевше, ніж він буде тримати 1000 працюючих, сплачувати зарплати, всі податки. Тобто людина повинна закрити. Але і це не все. Для того, щоб отримати тільки дозвіл на ввезення риби, тут, в Києві, у нашого ветеринарного врача, треба взяти дозвіл. А ця бумажка коштує, раніше коштувала до сьогодні дня, до цього року, $10 за тонну. А тепер вимагають $37 за тонну. Тобто за бумажку іде хабар. Я ще раз наголошую, найголовніші збитки – це наші з вами гаманці. Олександра Володимирівна, як ви вважаєте, чому ось ця ситуація критична, яка складається у стосунках між бізнесом та митницею і тягнеться вже доволі довго, наскільки я пам'ятаю, з літа минулого року, попри втручання пана Азарова та попри накази Держмитслужби, так і не врегульована до сих пір? Я дуже здивована відверту реакцію, що нема реакції президента. Я, може, наївна, але все ж таки розраховувала, що він недостовірно має інформацію. В відкритому нашому листі, який направили не тільки транспортники, а всі підприємці, це і брокери, і профсоюзи, і просто підприємці, які було прийнято на круглому столі, говориться про те, що президент знав, що все це робиться його ім'ям. Кажуть, що тут смотрящий від президента, називають то ту фамілію народного депутата, то іншу фамілію, то кажуть, що це належить дітям президента. Це є неподобство. І я вважала, що президент дуже серйозно на прямій лінії дасть серйозну відповідь. Знаєте, як один із підприємців сказав, що на ті кошти, які вони беруть з нас, кожного підприємця з одного контейнера, і взяти кількість контейнерів, які проходять в Україні, то можна отримувати не тільки комуністичну партію України, а комуністичну партію Китаю. Це є, якщо ми візьмемо 26 мільярдів, щоб ви розуміли, це дефіцит бюджету пенсійного фонду. Це дефіцит бюджету пенсійного фонду. Можна сказати, що ці гроші могли би зразу прийти на підвищення сьогодні пенсій, да? На наведення гарних інфраструктур, там, на підвищення соціальних виплат. Тому ми і підняли це питання. Олександра Володимирівна, щодо правового врегулювання діяльності митниці, члени Комітету Верховної Ради з питань податкової і митної політики пропонують змінами до Митного кодексу значно розширити повноваження Держмитслужби. І тому, да, в чому, да, ви хочете запитати, так, чому ж він такий страшний? Залишається мало часу. Я хочу сказати дуже коротко, але приємно, що та же пан Кінак, будучи членом партії регіонів, сказав, що такий закон неможливий. Я маю надію, що вони отак по маху руки його не проголосували. Найстрашніше, що там багато, перше, дозволяється митниці самі своїми наказами орієнтувати, які документи треба подавати для утвердження вартості. Ми казали, що це є тільки контракт. Зараз вони кажуть, що це внутрішня база митниці. Оце та ситуація, яка зараз. Звідки вона взялась, хто її поставив. І дуже часто буває, що база завісла. 2-3 дні вони не працюють, треба домовлятись. Крім того, перелік документів, які треба подавати на підтвердження контракту, вони теж не хочуть, щоб він був вичерпний в митному кодексі, а щоб вони наказами. Даже не Кабінетом міністрів, наказами. На сьогодні це просто жах. Вони навіть можуть у вас вимагати собівартість товару імпортованого, який ви привозите, який є приватною таємницею кожного виробництва. Крім того, їм дуже хочеться займатися контролем господарської діяльності. В нашому проєкті їм дозволено до першої покупки. Тобто, якщо я задекларувала по $1 тапочки, то перша моя покупка, по чому я продам? Якщо по 10, щоб тут же було обкладення податків, додана вартість. Щоб тут не затірялась та ціна 1,10. Ні, тут треба відлавлювати на таможні. Вони пішли далі. Вони собі дозволяють робити повний, коли захочуть, перевірку суб'єкта господарської діяльності. Тобто податкова тут просто відпочиває. Крім того, вони хочуть робити перевірки окремо без податкової.
без попереджень, власними наказами, і не 30 днів, як передбачено в податковому кодексі, а до 90 і ще й з правом продовження на 30 днів. Тобто півроку підприємець жити не буде, а податково буде збирати хабарі. Далі, найголовніше питання. Вони хочуть, щоб їм дозволили вогнепальну зброю, просто обридатися. Ви можете представляти, там є пагранічники, які мають вогнепальну зброю, там є міліція, яка слідкує, має зброю, якщо дати таможеннику, всі підприємці вважають, що це буде для залякування бізнесу. Це дуже серйозна ситуація. Дуже некоректно виписаний закон. Просто люди нефахові, хто писав. Якщо депутати підписались, їм повинно бути соромно. Бо в цим законом вносяться зміни в закони, які вже не існують. Про ПДВ, про акциз, про стягнення заборгованості. Тобто писалось колись, наспіх створилося і подано. Крім того, які документи не вирішені зовсім в їх проєкті, а вирішена в проєкті Сергія Тігіпка. Це найголовніше для бізнесу. Ви здаєте документи в одне віконці, і треба, щоб була зразу реєстрація. Такого-то числа, такої-то час. 2, максимум 3 години вам повинні дати відповідь, або приїжджає товар, або вам відмовляють, що ви маєте право віднестись до суду. Цього нема. Знову це буде таким чином, як ми отримуємо скарги. По 5-6 днів тримають документи без пояснення. Або, як в Одесі було, приїхала СБУ, 2 тижні протримали Одесу, вскривали, ну і зараз вскривають кожний контейнер, кожний, все вирушать, так жодного протоколу нема. Нема жодного протоколу, що була контрабанда. Тобто всі ці наслідки повинні сплатити таможні з СБУ. Тому 500 мільйонів не отримав тільки порт. Одеський порт. А за державу, я кажу, якщо кожен день отримує від одеської таможні десь 40-50 мільйонів, найбільше було це 100 тисяч за день. Тобто збитки страшенні. І 2 ще моменти, які просто не мають в цьому проєкті відображення, а мають в проєкті Тігіпка. Ми там дуже чітко виписуємо, що таке є похибка, що таке є правопорушення. Ми вважаємо, правопорушення в грошовому вигляді не повинно стати кримінальною відповідальністю. Навіть контрабанда, якщо це не наркотики, зброя, да, це не може бути кримінальною відповідальністю. Треба ставити, щоб сплачувати до бюджету і спокійно далі. Да, бо розуміння такого нема. Ну, завезли труси. Сказали, що вони коштують не гривню, а 10 гривень. Яка це контрабанда? А сьогодні можу вам сказати, що одяг, білизна і взуття – це вже іде як дуже спеціалізований товар, близький к контрабанді. І останнє – це дельта. Ми вважаємо, що якщо є порушення, повинно бути чітке визначення в грошах, визначення сплати. Там нема, там починається знову, як ти домовишся. Давайте все-таки збережемо Україну і хоча б залишимо надію на майбутнє. Олександр, ми очікуємо серйозних дій. На жаль, наш час вже вичерпано. Я вам дякую за вечірні відповіді. До побачення. З Олександрою Кужель, заступником голови партії «Сильна Україна», ми обговорювали напружену ситуацію, яка складається між бізнесом та митною службою, розглядали варіанти розв'язання цього конфлікту і шляхи вдосконалення митного законодавства. На цьому ставимо крапку. Нагадаю, програма UBC «Транспорт» на українському бізнес-каналі виходить щопонеділка, щочетверга, рівно о 20:00. Зустрінемось за кілька днів. Щастя.